Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Раїси Волошин, квіти від Раїси. Сьогодні в нас 13 лютого 2024 року. І я буду робити обрізку своєї найулюбленішої гортензії Silver Dollar. Зараз почнемо. Ось так виглядав цього літу цей шикарний кущ сорту Silver Dollar. Мітловидна гортензія Silver Dollar. Огромні, великі білосніжні шапки прикрашали ціло літо наше подвір'я. Дивіться, яка краса. Дуже гарний кущик. Дуже гарний сорт. Ось такий кущик в мене. Він же років 6, мабуть, цьому кущеві. В прошлому році я не робила обрізку, тому тут трошки треба подумати. Для початку я ось цю гілочку, вона тут перехрещується, її треба убрати. Я спочатку її уберу. Так, тут буду рішати ось цю гілку лишати, цю молоду. Як воно йде? Не перехрещується, то вони один одному, звичайно, мішають, тому... Ну, і, мабуть, я оцю стару зріжу. Зріжу стару, зріжу ось цю молоду. Цю стару зріжу, щоб вони друг другу не заважали. Зрізала ту стару гілочку. Там підрівняю потім пілочкою, щоб було рівний зріз. Поки тут. Ось цей пеньок. Також треба зрізати. І переходимо на ту сторону. Так. Ось цю гілку також буду зрізати. Зараз зріжу ось це. Так, я поки ось цю гілочку зріжу на ось цю бруньку. Подивлюся потім, чи вона мені потрібна, чи ні. Тут так буде. Тут ось так буде. Так, ось цю зріжу гілочку. А ось ці зріжу цю гілку на три бруньки. Раз, два. Цю гілку на дві бруньки. І тут також буде на дві бруньки. Раз і два. Так, вже щось більш-менш. Так, ось цю в центрі я зрізаю, щоб вона не заважала один одному. Так, далі. Цю тоненьку зрізаю, цей пеньочок зрізаю. Ці пеньочки всі позрізаю. Що ми тут маємо робити? Так. Тут ось це зрізаю. Ось цю рішаю на раз-дві брунічки. І тут дві брунічки. Ось так. Далі тут. Далі тут. Тут йде 1, 2, 3, 4, 5 гілочок. 5 гілочок. Так, цю по центру я її зрізаю. Зроблю 3 гілочки. Ось ці лишаю. Цю, цю і цю. Ці гілочки 3. Бачите, тут 1, 2, 3, 4. Ось цю,
цю я зріжу. Ось так. Тут ріжу на дві брунічки. Раз, і тут раз, два, дві брунічки. І тут один, два, дві брунічки. Так. Переходимо сюди. Переходимо на цю сторону. Так. Тут ось цю зріжу. Тут де у нас один, два, три. Хоча може її лишити. Можна її лишити, мабуть. Ні, я в центрі ось цей лишу. В центрі лишу. Лишу в центрі і ось так, щоб вона була трошки вища. Вища була. Центр цей лишу. Цю вона буде заважати цю ось цю гілочку. Ось вона, бачите, тут йде 1, 2, 3. Ось цю гілочку я зрізаю. Так. Ось тут. Я зріжу раз, два на три бруньки. Раз, два, три. Три бруньки. Так, тут також. Раз, два, три. Вона вже зрізана з восени. І тут раз, два, три бруньки. Ось так. Ось так получається. Далі. Далі переходимо сюди. Цю гілочку зрізаю. І цю на дві, і ось цю, тут виходить на три, один, два, три. Так, ну що, поки лишаю так, зараз зачищу ось тут, це треба пілкою, а не сучкорезом. І ось це треба зрізати. Поки лишається ось так, в центрі в мене буде одна гілка. Подивлюся, чи вона буде заважати, чи ні, ще не знаю. Так, пеньочки. Зрізаємо. Ось цей пеньочок треба зрізати також. Ну ось, більш-менш, так, цей пеньочок зрізати також. Це треба сучкорезом взяти, зрізати. Зараз я ще підрівняю її. Знаю, чи вам видно тут, що воно тут робиться. Ось так воно виглядає, мій Silver Dollar. Може, ще буду коректувати. Не знаю, ще ось ця мені сумнів, чи лишати її, чи зрізати, не знаю. В центрі. Ось так воно виглядає тут. Так, підрізала ще деякі сучки. І ось такий має вигляд на даний час. Після обрізки моя гортензія Silver Dollar. Сріблястий долар. Тут в мене єхерки ростуть. Трояндочка. Ще трояндочку буду обрізати. Але пізніше. Троянди трошки пізніше можна. Ну, будемо чекати гарного квітування. Тоді покажемо, як вона в мене розквітла. До нових зустрічей. Ось так ще обійду.